Артилерія і міномети – це, напевно, те, що для вас сьогодні дуже рідне. От розкажіть, будь ласка, з якими мінометами воює ваш батальйон, як виглядають ці головні мінометні місії для мінометника на полі бою? У нас в батальйоні «Свобода» були міномети різних типів, і західних партнерів, і радянські. Точно в етері, на жаль, я сказати не можу, які засобів з міркувань безпеки і міркувань того, що кацапи теж дивляться наш інфопростір і можуть це використати в своїх цілях. Але так, міномети у нас, хлопці, які з ними працювали, дуже вдало навчилися робити, і вже з другої міни ми могли потрапляли по нерухомим цілям. По рухомим, звичайно, більше потрібно пристрілки, однозначно. По нерухомим з другої міни ми потрапляли вже точно в ціль, наносили величезне враження по цим кацапам. В найкращі дні ми могли там за декілька годин роботи знищити там взвод цих окупантів, взвод це порядка 30 цих нелюдів, які вже жаряться в пеклі і слухають того виродка Кобзона. А коли ми говоримо про міномети і міни до них, і там часом про брак боєприпасів, от яке взагалі максимальне навантаження чи кількість боєприпасів може там за там бойову зміну чи там за добу випустити розрахунок міномети, якщо взагалі можна такі там цифри усвідомлювати? БК потрібно однозначно більше, і зараз хлопці, що знаходяться, це з 4-ї бригади оперативного призначення на боронять Бахмут. Однозначно мін потрібно більше. Дивіться, хлопці в нас всі вмотивовані. І наші бійці з батальйону «Свобода», і інші підрозділи. Дивіться, якщо безперебійно упашити цих орків, а вони зараз лізуть майже 24 години на добу, плюс працює наша аеророзвідка, яка знаходить цілі, яка знаходить їхні склади, їхні пункти управління, тилові міномети, це близькобійна артилерія. Так, там дуже далеко ним там на 15 кілометрів вдарити не можна, але до 7 кілометрів можна влучно давати їм по зубах і дуже кріпко. БК потрібно однозначно більше. Якщо прямо безперебійно добу розрахунок буде працювати, ну, однозначно з заміною особового складу, тому що добу потягати міни, одна міна 120-го – це 16 кілограмів. Це доволі складно, але хлопці мотивовані. У нас були випадки, що за добу виходило більше до 200 мін. Десь 180-190 мін ми могли упашити. Це коли кацапи робили масштабований наступ, коли крили наші позиції наших хлопців з піхоти артою, ми їх подавляли своїм артилерійським вогнем. І відповідно, коли вони йшли в наступ, накривали їх там пачками. І хлопці з піхоти потім, коли ми з ними бачимося, і зараз на бойовому злагодженні, коли ми з ними спілкуємось, то ми тиснемо один одному руки, ми їм за те, що вони прикривали нас, а вони нам за те, що ми прикривали їх. І що своїм вогнем кацапню вбивали, а наших хлопців це відповідно захистило. А коли ми говоримо про ці 120-міліметрові міномети, тобто після певної, скажімо так, виконання вогневого його завдання, треба так само оперативно змінювати позиції, як і артилеристам? Це залежить від ситуації. Від ситуації, яка складається на передньому краю лінії зіткнення. І дивлячись вже, який йде масований наступ кацапів, дивлячись, яка це ціль, є, скажімо так, рухомі мінометні підрозділи, мінометні розрахунки, є там трошки інакша тактика. Дивлячись по ситуації, дивіться, основна задача це вразити ворога і вразити його склади, вразити його техніку. Що ми робили? 120-й міномет це дуже сильна така штука, в нього там розльот осколком міни там до 400 метрів убойної сили. І якщо той осколок прошиває того орка, то йому, власне, там ніякий не бронік нічого не допоможе. Тим паче, що всі ми знаємо, що в більшості в них це стара радянська броняшиця ржава. Тому дуже гарно воно справлялося. 82-й міномет, трошки меншого калібру, він по дальнобійності плюс-мінус такий же, як і 120-й. Але, відповідно,
Нагадаю, що у нас на зв'язку був лейтенант 3-го батальйону Свободи бригади швидкого реагування Національної гвардії України, артилерист Роман Конон. Зараз, якщо ми спробуємо ще раз набрати, то ми продовжимо з ним розмову. Нагадаю, що міномети є одним з способів якраз найбільш ефективним боротьби з цими живими хвилями російської військової сили. І при такому гарному використанні міномета можна дуже швидко цю живу силу перетворювати на мертву. Зараз знову у нас долучається Роман Конон. Хотів би уточнити, а чи є у вас можливість порівнювати ефективність мінометів 120-х, там, зокрема, там радянського виробництва і тих французьких, які ми там так само отримали за допомогою, які там є на спеціальних колесах, легше їх там перетягувати. Кажуть, що вони нарізні більш точніше, ніж ті, які ми використовуємо зазвичай. Звичайно, новітня розробка, новітня техніка, новітня артилерія – це більша точність, це більша швидкість, скорострільність, це краща влучність. І там міни є навіть ті, що виставляються в них по датчику, що може бути розрив міни не безпосереднього дотику, а там над протипіхотна міна осколочна, що вона підривається там десь 1.20 метра над рівнем землі. І, відповідно, осколки йдуть не вверх, як правило, конусом, а йдуть навпаки вниз. Що, відповідно, навіть коли ці там кацапня вони падають і від того ховаються, то прошив осколком йде зверху вниз і наносить як можна більше їм втрати. Дивіться, наразі нам от потрібно більше новітнього озброєння. Я щиро сподіваюся, що ті домовленості, які є в нашого керівництва з західними партнерами, вони як можна швидше ці поставки налагодять, як можна швидше налагодять поставки і установок, і боєприпасів. І, відповідно, це врятує не одне життя, це врятує сотні життів і наших хлопців, і принесе тисячі жертв і тисячі тих окупантів, що ми знищимо дякуючи цьому новітньому озброєнню. Коли ми говоримо про підвищення ефективності, ми говоримо там про нові зразки, але там є унікальні рішення з приводу автоматизації, цілевказування, коли ми говоримо про от систему Кропива. Чи використовують ваші підрозділи ці напрацювання, які дозволяють прискорити процес виявлення ціла і підготовки даних для стрільби? Так, працюємо по Кропиві, звичайно. Це пришвидшує процес передачі даних. Я щиро радий, що в кацапів такої штуки немає, а у нас є. І, відповідно, у нас ці всі прорахунки займають прорахунок на траєкторію польоту міни, і на, щоб від координати до координати, там координата, де стоїть міномет, до координати цілі, цей прорахунок займає декілька секунд. Він повністю автоматизований. Наші розрахунки, хлопці, звичайно, всі кожен вміють прораховувати це і в ручному форматі, тому що на техніку, звичайно, ми всі на ній працюємо, але потрібно вміти робити старим методом, тому що техніка може вийти з ладу, може розбитися, може там розрядитися і багато-багато якихось варіантів. Тому план, варіант Б, як працювати з ним, є. Але першочергово, по чому ми працюємо, це, звичайно, по Кропові, по більш новішим розробкам. Вона, до речі, вона оновлюється. Дуже-дуже класна програма і дуже облегшує і пришвидшує якраз нашу роботу. І виходить, що там можна за хвилину до 3-4 міни дуже гарно встигнути кинути, причому це там з переустановкою основних там даних наводки. А якби Кропови не було, то що зараз, наприклад, у ворога таких речей немає, наскільки це довший процес був підготовки даних? Ну, дивіться, це вручну треба розраховувати. Це потрібно, щоб командир розрахунку з блокнотом сидів і розраховував. І через дирекційний кут. Ну, я можу довго говорити. Тобто десь хвилини в порівнянні з секундами, так розумію? Це доволі такі, я б не сказав, що це тяжкі розрахунки, але це є алгоритм, який треба зрозуміти і, відповідно, по ньому прораховувати. Це займає в будь-якому випадку більше часу, тому що це листочок або блокнотик, ручка і повинен хлопець сидіти прораховувати. Коли це все за тебе автоматизовано, то виходить, що ти процес пришвидшуєш, що ти координата, ввів дані, передав ці дані на безпосередній розрахунок на навідника, що наводиться,
Він навівся, вже інший хлопець снарядив міну, третій хлопець вже її закинув, полетів. В цей період приходить нова ціль, командир розрахунку заново, відповідно, його обраховує і передає спочатку дані. І цей цикл може відбуватися дуже і дуже, дуже-дуже довго, в залежності від потреби, в залежності від того, як пруть, як перекацапня, в залежності від того, яка ціль, в залежності від того, яка дальність цілі. Дуже багато факторів впливає, але я запевняю, що і за своїх хлопців з батальйону «Свобода», що ми ну, реально навчилися з другої міни чітко потрапляти в ціль. Хоча, якщо брати до уваги те, що ну, міномет це доволі така, його треба пристрілювати, тому що і має бути якісне коригування. Що якщо раніше було так, що по статистиці це п'ята, сьома мін, 5-7 мін іде на пристрілку, то в нас вже є фахівці і в батальйоні «Свобода», я переконаний, і в інших підрозділах, і в бригаді швидкого реагування є, що вже з другої цілі потрапляють, це реально класні фахівці, які вже можуть навчити і нових хлопців, ті, що приходять для того, щоб якісно працювати з мінометом. І, власне, якщо людина вже вміє працювати із мінометом, то із іншими гарматами, там після дуже недовгого екскурсу, перенавчання, можна працювати, власне, майже з будь-якими артилерійськими установками. І, пане Романе, крайнє питання, яке стосується, скоріше, забезпечення, ніж військової місії. Чи використовуєте ви захищений зв'язок під час взаємодії на полі бою? Не лише Motorola, а інші радіостанції, які мають більш потужну систему захисту? Я, на жаль, не можу вам сказати в прямому етері безпосередньо, який ми використовуємо зв'язок. Звичайно, це захищений зв'язок. Добре. Однозначно. Дуже дякую. Тому що Кацап не дрімає, Кацап теж намагається перехопити. І це будь-яке його перехоплення потім, на жаль, несе для нас негативні наслідки. Дуже негативні наслідки. І це наслідки тим, що це життя. Хтось може втратити життя. Тому інформаційний зв'язок, інформаційна безпека – це надважливо. Одна справа – це так, як накривати 120-м, а інша справа – це приховати те, що ми плануємо накривати, і приховати те, що планує робити наша піхота, чи наша розвідка, чи то якийсь там будь-який інший підрозділ.